Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери мітингують біля Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Вони вимагають від суддів протоколу на примусове вилучення тварин у фермера з села Кам'янка Кам'янець-Подільського району Миколи Речковського. Слідча райвідділку Аліна Тарнавська оголошує, вилучати тварин дозволили, оскільки йдеться про життя коней і перебувають вони в цей час не на приватній території фермера. Ми їдемо протоколом огляду місця події, всіх їх вилучаємо, під розписки даємо людям, які готові сьогодні їх забрати, завтра накладаємо на них арешт на коней. Те, що коні перебувають за селом на території громади, волонтери з'ясували до мітингу. На фермі Миколи Речковського не було жодної тварини. Показати, де коні, власник відмовляється, як і коментувати ЗМІ свої дії. Не буду вам нічого говорити. Все. Чому? На цьому все. Тому що ви захищаєте бандитів і злодіїв. Я багато років лікував різних людей і спасав тварин. Зараз мене зробили злодія. Після півторагодинних перемовин з волонтерами чоловік погоджується показати, де зараз його коні. Частину коней ми знаходимо за селом біля річки, на лузі, де вони прив'язані ланцюгами. Тут знаходяться поні та частина коней. На прохання волонтерів дати тваринам води, чоловік їх напуває. Деякі тварини лежать на землі і піднімаються тільки після водопою. Ще кілька коней знаходяться на фермі жителя Кам'янки Микола Везнюка. За його словами, Микола Речковський привів йому своїх коней та кіз напередодні. Після пояснення, чим загрожує власнику тварин кримінальна справа, Микола Речковський погоджується підписати договір про добровільну передачу тварин волонтерам. Угоду складає волонтерка, депутат обласної ради Наталія Вишневська. Ми з вами підписали договір, протокол передачі. Все. Астри, Арбата, Карата, Аріеля. Ви мені кажіть, коли приїжджати до них туди на догляд, я буду. Ахілеса. Все. Все. Тварин зоозахисники вилучили та помістили на тимчасову перетримку в приватному господарстві Кам'янця-Подільського. Там їх оглянуть ветеринари. Після карантину коней і поні зможуть забрати їхні нові господарі, яких вже визначили. За словами Наталії Вишневської, це люди, які мають бажання і умови утримувати тварин. А це подвір'я будинку Миколи Речковського. Його волонтерам показує дружина Ніна. Обійстя на ланцюгу охороняє вівчарка. Волонтерка Анастасія Березюк вирішує собаку забрати. Поряд у господарській будівлі чути скавчання. Анастасія Березюк та Лариса Діновська пробираються туди. Там мертва собака, вони їдять мертву собаку. Виявилось, на підлозі труп не собаки, а кози. Господарі кинули її для їжі доберману, пікінесу та мопсу, які там перебували. Анастасія Березюк забирає собак. Наша таке говорить. Подивіться, на її натримай. Я знайшла пікінеса, мопса, метіс, водянка в неї зути живіт. Це від голоду, що ви розуміли. І вівчарку. Дружина погодилась добровільно нам забрати. При можливості я забираю зараз всіх. Ми зараз на даний момент завеземо їх в притулок. Волонтер з Хмельницького Єгор Дінісов подав заяву в поліцію на бездіяльність дільничого Володимира Жибака. Не один десяток років, коли людина знущається над тваринами, і поліція зовсім нічого не робить. Не фотографуйте, я вас дуже прошу. Жителі села на камеру на односельця не скаржаться. Підпалював колись старий дід. Він учасник бойових дій, їздив в держадміністрації, сільради не вилазив, сидів, то він узяв де запалив. За те, що він воював із ним. Дружина Миколи Речковського Ніна каже, чоловік купував та утримав коней більше 20 років і раніше доглядав за ними. І місцеві жителі, і волонтери кажуть, у Речковського не 10 коней, які вилучили, тварин значно більше. Але знайти їх вчора не вдалося. Світлана Поробок, новини Поділля Центр.